Керівник Івано-Франківського обласного бюро судово-медичної експертизи вимагав у підлеглого кошти за підвищення по посаді. Оперативники встановили, що посадовець вимагав 4 тисячі доларів США у підлеглого за підвищення його по посаді. Із посередником ним виявився його колега, судово-медичний експерт одного із міжрайонних відділень. Правоохоронці затримали зловмисників відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі їм повідомлено про вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. На даний час у суді вже слухається кримінальне провадження, розпочате у 2018 році про обвинувачення керівника установи у вчиненні аналогічного злочину. Він вимагав у своїх підлеглих хабарі в сумі половини від премій, які він їм нараховував. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».